Привіт, мене звати Павло. Як Настя казала, я є активний учасник Kotlin Львів User Group. Та люблю Kotlin, пишу під Android. Наразі працюю у компанії 2Event Android-розробником. І спробував доповідати. Сьогоднішньою темою буде The Beauty of Kotlin Functions. Ми розберемо, що таке є ключове слово fun, та чому воно є, та як чому його JetBrains-розробники вирішили назвати fun. Ну, як на мою думку, це вони хотіли зробити, щоб мова була. Програмування, щоб було більш таке фанове і оптимістичне та позитивне. Розберемо, які є типи функцій. І, ну, можливо, для когось щось буде нове, комусь щось під іншим кутом здасться більш так зрозуміліше. Та. Тут ми бачимо структуру функції. Якщо не враховуючи оператор доступу, то функція обов'язково має починатися з ключового слова fun в Kotlin. Далі в нас іде назва функції, типи. Їх може бути багато, безкінечно, не знаю, не провіряв скільки. Та починається з назви, двокрапка, потім іде сам тип. Він може бути null або not null, та й Kotlin є null safety. Аргументи по замовчуванню. В Kotlin вони вказуються після типу. Ми можемо вказувати по замовчуванню, які будуть параметри. Та. Прошу звернути увагу, в першому немає вказано параметрів по замовчуванню, тому він буде обов'язковий. Викликаючи цю функцію, інші параметри можемо не вказувати, будуть використовуватися дефолтні. Та. Або ми можемо їх вказувати, змінювати. І як бачимо в другому випадку, то ми не дуже розуміємо, що міняємо. Ми можемо вказувати конкретну назву, що ми хочемо міняти, яких параметрів. А можемо упустити і поміняти тільки для прикладу останній. Ну, перший обов'язковий і останній. Далі в нас йде повертаючий тип. Після параметрів з двокрапкою він указується. Теж може бути або нульовий, повертати null, або, якщо ми заберемо знак питання, то він not null має бути. І на етапі компіляції, результуючий тип. В даній функції бачимо, що результуючого типу немає в нас, не вказано. Але насправді він якби є, і він юніт. Ми його можемо вказати, що він типу, можемо його прописати ось так, як в другому випадку. Але ми, нам не обов'язково вказувати return або return unit. Тіло функції. Тіло функції може бути як в фігурних скобках, так може бути і після дорівнює. Після типу вказуємо дорівнює. І плюс в Kotlin, вони фани, вони все спрощують. Компілятор може сам здогадатися, що тут не треба, і студія нам підкаже, що тип можна не вказувати. Це наступний тип функції – нефіксоване число аргументів. Воно помічається ключовим словом varargh. Зазвичай такий тип функцій використовують там, де в нас незрозуміло, скільки буде параметрів. Там. Як для прикладу, це може бути якийсь ліст.
може якийсь ще бути масив, який ми можемо включити в цей самий ліст і передати в цю функцію, але, ну, от, не знаю, як лазер, але от, ну, тоді ми маємо помітити цей параметр зірочкою. Та, ми так можемо передати в рарк. Та в рарк, як правило, його помічають останнім типом в функції, якщо є деякі попередні параметри. Так. Локальні функції. Вибачте, я трішки хвилююся, але... локальні або функції, вкладені функції. Та, такий тип функцій нам може бути корисний в тому випадку, коли ми не хочемо, щоб зовнішні функції в класі могли бачити дану, ну, могли їх бачити, та вони будуть закриті в контексті батьківської функції. Та, і внутрішня функція буде мати доступ до всіх полів змінних батьківської функції. Та. Далі в нас йдуть узагальнення. Ми їх вказуємо в фігурних скобках на перед назвою функції. Та. Потім наступним в нас іде цей тип, ми вказуємо в параметрах. І при потребі ми можемо в результуючому типі вказувати теж. Та. При виклику функції узагальнення ми можемо вказувати, ну, ми маємо вказувати в після назви функції цей тип, який ми будемо передавати, або, ну, якщо це Kotlin нам може це спростити і сам компілятор визначити, який це буде тип. Та, функції, extension функції. Це якби такі одні з найцікавіших функцій, які були додавлені в Kotlin. З їх допомогою ми можемо розширювати функціональність класів. Для прикладу, в Java у нас були там додаткові utils, нам потрібно було юзати там чи string utils, чи якісь file utils, чи collections для того, щоб там посортувати чи щось зробити. Це якби було трішки нагромаджено, і в Kotlin додавали таку функціональність як extension, і вони нам дають змогу, якби ми створюємо об'єкт, і якщо ми до нього дописуємо extension функцію, любу, там, для прикладу, щось сортувати чи поміняти, ми будемо після назви об'єкту ставимо крапочку і викликаємо цю функцію. Та, це і збільшує читабельність, і якби зразу бачиш, що робиться без лишніх якихось додаткових екстеншенів. Щоб юзнути екстеншен функцію, нам потрібно вказати, до якого типу ми будемо дописувати її. В даному випадку це mutable list типу int. Параметри this в екстеншені це визначають, ну, за допомогою this ми можемо звертатися конкретно до об'єкта, який викликає цей extension, ну і вже з ним працювати собі всередині. Та, використати цю функцію, ну от, ми маємо mutable list, і якби swap, він нам, ну, якщо це якийсь користувач нашого класу, то він може навіть, ну, не підозрювати, що це extension функція, а що це є, ну, якби внутрішня реалізація якоїсь там бібліотеки. Та, ну, екстеншн ми можемо використовувати ще з, як дженерики. Для прикладу, mutable list ми зможемо використовувати функцію swap, як, ну, якщо ми так його допишемо, як не тільки для інтів, а там для стрингів нам може бути, або, ну, для іншого типу, якогось вісті. Та, також екстеншени можуть бути, ну, з перевіркою на nullable. Ну, в даному випадку у нас не буде цього працювати. Та, посилання на функції. Та, от ми маємо, для прикладу, функцію isOdd.
Так, і ми можемо її викликати як звичайну функцію, а можемо її передати в функцію, яка, ну, яка може приймати функції. Та ми передаємо на неї як блінку. Так, і в даному випадку вона перевіряє, чи це є парний, непарний елемент. Так. Так, ми можемо ці перевантажувати методи, і ну, посилання якби визначиться в, ну, в функції filter. Так, ми можемо витягнути на цю функцію окремо предикат. Ну, це якби ми будемо мати лінку на функції. Так, ну, з даним ми позначаємо цю функцію. Ми можемо витягнути з неї силку за допомогою двох крапочок. Пари крапочок. Двох. Так, і якщо нам потрібно конкретно, щоб ця функція isOut була типу string, ну, то ми визначаємо це. Так, і от для прикладу, ця функція filter, що в нас була на попередніх екранах, для того, щоб вона мала приймати якісь лінки на функції, ну, ми їх мусимо визначити відповідно. Та в даному випадку функція compose приймає дві функції. Та, і перший аргумент якби приймає другий аргумент. Та, зараз ми побачимо далі для чого. О, да. Та. Тут ми маємо дві функції isOut і length. І ми передаємо дві лінки на них в compose. Та, і перша функція isOut приймає ну, другу функцію length в себе. І ну, на даному слайді ми можемо бачити, для чого це робиться. От ми маємо strings масив, і ми його можемо відфільтрувати, передаючи відфільтрувати по щоб у нас були непарні, ну, вибрались непарні елементи стрінгів. Та от IBC, передаючи оцю функцію. Функція, яка включає в собі функції. Та фільтр. Прив'язані функції. На цьому екрані ми бачимо регулярку, яка виводить ну, чи парний цей елемент, чи не парний. Так, і ми можемо, ну, для прикладу, де ми можемо це використовувати? Ми можемо взяти усю лінку на цю функцію number, number x matches в, ну, якби, тримати її весь number. І передаючи println, просто в неї будемо передавати якби ну, стрінгу, і будемо бачити, чи, ну, чи це є реальна цифра, чи ні. Так, і от у прикладі, якщо фільтрувати ліст стрінгів, то нам виведе тільки 124, ну, другий елемент з ліста. Так, функції вищого порядку. Це якби ми тут, ну, на цьому, на функції, так, тут ми можемо бачити, як ми приймаємо дві функції. Перша буде log, друга буде body. І ми будемо лочити на початку функції, і finally розлочити, а всередині ми передамо функцію, яка буде виконуватись, і вона буде без параметрів, і вона буде мати результуючий тип t. Тобто перша функція виконується, вона лочить. Нам після того, ну, це ми можемо якусь реалізацію там всередині вже придумати собі, що там буде під методом log у функції. Та, але оце якби то, що ми забезпечимо, що там не будуть ресурси, ну, для прикладу, у нас такий кейс. І функція body виконується, вона має результуючий тип t. Тут вона в нас виконується, втрає, і потім ми розлочуємо.
наприклад, щось там. Так. Тут ми можемо бачити прикладі використання. Ми продаємо log першим аргументом, ну, тут не вказано. І другим ми продаємо лінку на функцію to be synchronized shared resource operation. Та, ми можемо її передавати також за допомогою лямбди. Так, і от у нас є лямбда вирази. Обов'язковими ну, параметрами, щоб це була лямбда, мають бути фігурні скобки. Параметри можуть бути до знаку, або можуть бути винесені взагалі за фігурні скобки, до знаку стрілочки. Так, і саме тіло, воно йде після стрілочки, у нас вказується. Так, отут у нас якраз видно, що ми можемо параметри винести ну, за фігурні скобки в лямбді. Так. Тут ми можемо бачити, якщо в нас в є тільки один параметр, то ми можемо до нього звертатися через it. Так. І от, для прикладу, в фільтрі ми можемо там перевіряти, пофільтрувати собі там щось, ну, що є більше за 0. Це якщо один параметр, це обов'язково. Так. Та функція max, отут, як ми бачимо, вона є функцією вищого порядку. Ну, функція вищого порядку – це загалом є функція, яка може приймати якісь ще функції в себе. Ну, не параметри, а конкретно функції. Тоді вона називається функція вищого порядку. Та. І для прикладу, ну, от це, що ми передаємо в лямбді, воно може бути ну, так само методом compare. Та. Тут ми можемо бачити саму якраз реалізацію функції max. Так. Для того, щоб у нас ну, пройшла вибірка, ми маємо другим параметром функцію less. Вона приймає два аргументи і повертає нам на виході boolean тип. Так. От якраз на її виконання ми можемо тут побачити. Так. І так. Ну, так ми можемо викликати лямбда-вирази. І якщо в нас лямбда-вираз 1, ми його можемо винести окремо ну, якби за фігурні скобки. Так нам, ну, Kotlin нам так дозволяє зробити. Та, тут можемо ще один приклад побачити. Лямбда-виразу – це функція map. Її аргументом є функція transform, яка нам може ну, на виході нам отримує один результат, і на виході вона нам повертає інший. Тут ми можемо бачити, ну, що відбувається. Якби, ну, ми мапаємо щось всерединці. Так. Або можемо спростити, ну, якщо це є один параметр, і тоді ми можемо ну, спростити це зразу, звертаючись до нього і, ну, і перезаписуючи його. Та, плюс лямбд в тому, що от ми можемо, для прикладу, щось фільтрувати по чомусь, і потім зразу ну, один за одним це от принцип лінк'ю називається, що ми можемо одну за другою зв'язувати, і ну, по порядку використовувати декілька, робити маніпуляцій з даними. Так, анонімні функції. Основне, що відділяє функції, ну, загальні функції від анонімних, це те, що функції вони є без імені. Та, ми зразу за ключовим словом fun визначаємо параметри.
Так, замикання. Замикання – це те, що от ми маємо якусь функцію, і в ній… для прикладу, отут sum плюс it, ми маємо доступ до із лямбди до для зміни от того, що є за лямбдою. Там. От це в даному випадку це sum. В Java, для прикладу, в нас такої функції не було і оце замикання якраз в Kotlin, це якби такий плюсик ми маємо теж. Inline функції. Inline функції це от, для прикладу, от, з лямбдами, якщо їх дуже багато де використовувати, і в якихось складних випадках, таких як десь в циклах щось ми будемо з лямбдами, це виходить трішки дорого, тому що от як лямбда створюється, вона ще от це що замикання був приклад, вона захватує ще за собою ще інші ресурси. І якщо створюється, по-перше, об'єкт для того, щоб коли функція створюється, ми її витягуємо як лінку на неї, це по суті якби створюється об'єкт, і воно забирає багато ресурсів. І для цього в Kotlin було додано inline функцію. Це якби оця функція, яка inline, він дозволяє розгорнути функцію, якби вбудувати її тіло в місце, де якраз відбувається сам виклик. Ну, якби так, вона розгорнеться і не буде створювати додаткові об'єкти. Так. Якби правило, де варто використовувати якраз inline функції. Якщо багато разів викликається десь функція, от та, для прикладу, в циклах десь або де, то якщо приймаючи лямбду в якості аргументу, краще зробити її inline. Для прикладу, ми маємо якісь функції лямбда, то ми їх можемо, по суті, вона отак розгорнеться. Для того, щоб її якби описати, ми додаємо inline ключове слово. І якби всі функції теж, які є з лямбдами, не варто помічати inline, тому що якщо це буде якась велика функція, де багато чого відбувається, дуже буде велика генерація коду, і це буде, це не ок, бо можемо, як кажуть, трішечки це добре, а багато вже погано. До речі, є ще, якщо нам не потрібно якусь функцію інлайнити, то ми її можемо помітити якби not inline, всередині передаючи її. Нелокальний return. Плюс ще, як мені здається, оце, що якщо це, до речі, якщо ми зробимо в лямбді return, то у нас буде error. Того, що ми не можемо вийти з батьківської функції, того, що в лямбді це заборонено. Якщо це inline функція, у нас ерору не буде, того, що бо функція якби вона розгортається базові функції, і просто базова функція закриється. Буде окей. Якщо це в нас, для прикладу, де класно це юзати, десь в циклах ми можемо, якщо маємо там, можемо закрити цикл. Якби це була звичайна лямбда, це б не можна було зробити. І ми б не вийшли. Ще, до речі, якщо ми хочемо inline-функцію юзати, в функції, для прикладу, от body, то
якщо ми не помітимо crossline ключовим словом, ну, тоді в нас буде error. Так. Якщо ми хочемо викликати в якомусь іншому контексті, для прикладу, тут в runnable, тоді... Так. Так, і ну, на цьому, якби... Там, дякую. Наприклад, у мене генерується якийсь там ключ ліцензійний, та, чи ще щось там перевіряється там, через сервер. І багато де. І зазвичай просто людина може взяти, пропатчити одне місце, де ця функція викликається, і зняти ліцензійний захист. Ну, якщо я напишу інлайн, то у мене виходить там 500 разів по всьому коду, тобто треба бігати, шукати. Як думаєте? Ну, я думаю, якщо... Чесно кажучи, не знаю, бо ну, я якби не дивився, як воно всередині розбирається. Але от ну, для такої фічі, напевно, ну, якщо це Android, то краще якусь інакшу обфускацію юзати. А що ви порадите? Не знаю, давайте пізніше поспілкуємось. Добре. Дякую. Дякую.